Дозвольте, користуючись нагодою, звернутися до вас з такою заявою. В Україні вже розпочалася передвиборча кампанія президентська. У зв'язку з цим я хотів би особисто звернутися до журналістів. Якщо в цей період на вас чинитимуть тиск, застосовувати насилля чи перешкоджатимуть вашій професійній діяльності, будь ласка, звертайтесь до органів внутрішніх справ, міліція, Буковини поза політикою і захист життя та здоров'я громадян для нас це найважливіше завдання.